Уже майже рік сім'я із Закарпаття бореться за життя сина. Хлопчикові немає і 2 років, у нього діагностували рідкісне захворювання – спінальну м'язову атрофію. 4 роки тому родина вже втратила від цієї недуги першу дитину, тепер роблять усе, щоб врятувати другу. Для цього потрібна лише 1 ін'єкція, але її ціна – 2 мільйони доларів. Павло Смотичка – житель гірського закарпатського села Синевір. Йому 1 рік і 8 місяців. Хлопчик уже почав говорити свої перші слова. Опа. Мама? І маму? На вигляд Павлусь – звичайна дитина. Проте ось якої товщини його медична книжка. Вже досить товста, за яку ми багато вже аналізів здали. Це Павлік діагноз. Саме страшніше, що ми чули в своєму житті. Малюк досі не ходить, не може самостійно сидіти. Уже понад рік він бореться зі смертельним генетичним захворюванням – спінально-м'язовою атрофією. Уражується нейрони спинного мозку, які відповідають за рухи тіла. Йде ураження мотонейронів, то це проявляється в вигляді атрофії м'язів, порушення рухів, порушення дихання. І людина, або вони зовсім не починають сидіти, ходити, потім приєднуються бульбарні розлади, тобто ковтання. У них дихальні розлади не потребують штучної вентиляції легень. Ознаки хвороби батьки помітили, коли хлопчикові виповнилось 5 років. До 6 місяців нормально все розвивав. Наче слабенько. Ми вже пішли аналізи здавати тоді. Не дуже приємно вам знати, що ваша дитина, що докторі кажуть, що нігде взагалі не ходити, сидіти вдома, чекати. Просто не кажуть вам, чекайте, доки вона помре. Про цю недугу батьки знають не з преси. 4 роки тому через це вони вже втратили старшого сина. Хлопчик помер рівно через 5 днів після того, як йому виповнилось 2 роки. Ліків від цієї хвороби тоді ще не існувало. Нині рідні докладають усіх зусиль, щоб урятувати Павлуся. Допомогти може препарат Золгенсма. В Україні його немає. За кордоном він коштує понад 2 мільйони доларів. Для родини ця сума непосильна. Нас зібрано тільки 8 мільйонів гривень, а потрібно 62. До 2 років треба його колоти. І чим найшвидше, тим найкраще. Тому що чим дитина росте, тим має погано його потім встановити. Залишилося усього 2 місяці, щоб назбирати необхідну суму. Проте батьки вірять, що завдяки допомозі небайдужих їхній синочок таки зможе стати на ноги і забути про хворобу. Тетяна Радченко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини. Телеканал «Інтер», Закарпатська область. Допомогти і врятувати Павлуся можете і ви. Реквізити його батьків зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо».